Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Депутати Хмельницької міської ради затвердили бюджет міста на 2020 рік. Головний фінансовий документ Хмельницького Олександр Семчиши назвав найгірших із прийнятим за попередні роки. Чому? Дізналась Неля Шпулак. Це найгірший бюджет за всі роки цієї каденції. Перше, на що звертаю увагу, звичайно ж, це доходи. Власні доходи міського бюджету суттєво зростають. Якщо ми в 2015 році мали 700 мільйонів приблизно власних доходів, то тепер це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Тобто в три рази власні доходи зростають. Але, незважаючи на те, що власні доходи зростають, бюджет гірший, тому що з міського бюджету вилучається величезна частина коштів в державний бюджет. Зокрема, це реверсна дотація. В 2015 році її забрали 10 мільйонів, в 2020 році її заберуть 71 мільйон гривень. Це один з найбільших ростів по всіх обласних центрах. Крім того, скажімо так, зменшуються видатки за рахунок нав'язування нам інших функцій, за які мала би відповідати держава. Зважаючи на все це, бюджет розвитку, він суттєво менший. На 2020 рік бюджет розвитку міста – це капітальні видатки, це наші ремонти і будівництва – на 240 мільйонів менше, ніж був у 2019 році. Зменшення коштів на розвиток міста пригальмує взятий того року темп розбудови міста, каже Олександр Семчишин. Та додає, проїдати усе одно будуть не все. Виділені кошти на капітальний поточний ремонт прибудинкових територій – 29 мільйонів. 50 мільйонів на ремонт доріг суцільним методом, менше, суттєво менше виділено коштів на капремонт доріг, трохи більше 30 мільйонів, але сподіваємося, що буде мати перевиконання. Понад 20 мільйонів на ремонт житлового фонду. Це ліфти, дитячі майданчики, спортивні майданчики в дворах, дахи, комунікації. Загалом видатки з міського бюджету у 2020 році розподіляться наступним чином. Найбільше коштів наступного року з бюджету міста Хмельницького буде спрямовано на галузь освіти – понад 1 мільярд гривень. На житлово-комунальне господарство планують витратити понад 402 мільйони, а на соціальний захист – майже 236 мільйонів гривень. На медицину хочуть спрямувати майже 150 мільйонів. Більше 100 мільйонів планують витратити на культуру. На спорт планують витратити майже 70 мільйонів, на транспорт – 67 мільйонів, на капітальне будівництво – 63 мільйони гривень. Депутат Хмельницької міської ради Лев Бірюк каже, що бюджет міста не настільки катастрофічний, як нам його хочуть подати. За його словами, за ці гроші можна зробити багато, якщо робити з розумом. Перше, коли нас лякали тим, що там центральна влада оббере наш бюджет, тобто було 3,7 мільярда, ви знаєте, скільки у нас буде 2 мільярда, то це не зовсім так. Тому що компенсаторні питання, компенсації, вони пройшли, і ми всього зараз менше в нас буде бюджет, десь на 400, може 430 мільйонів. За ці гроші, якщо стратегічно правильно розставити, можна не 10 кілометрів дороги зробити, якщо стратегію витримати, а можна зробити і 50. На що вистачить грошей, а на чому доведеться Хмельницькому економити у прийдешньому році, будемо з'ясовувати разом із Сергієм Ємчуком, начальником фінансового управління Хмельницької міської ради. Доброго вечора. Вітаю. Пане Сергію, у загальному бюджет на 20-й буде менший, але порівняно з 19-м суттєве зменшення, бачу в управлінні праці та соціального захисту населення. Мова йде чуть більше, ніж про півмільярда гривень. Чому таке суттєве зменшення і як це вплине на соціальну допомогу у майбутньому році? Насправді, 2020 рік, прийнятий бюджет, він передбачає зменшення майже на 700 мільйонів. Це трансферти з державного бюджету, це пільги, субсидії і допомоги малозабезпеченим на народження, тому що ці, по суті, кошти переходять через шляхом монетизації на фінансування з державного бюджету напряму і не будуть вже перераховуватись в міський бюджет. Разом з тим, так як було в сюжеті зазначено, збільшується обсяг власних доходів на 188,5 мільйонів гривень. І в цілому ми бачимо, що мінус 510 мільйонів – це зменшення доходів до показників 2019 року,
і обрахований бюджет в обсязі 2 мільярда 683,2 мільйона гривень. Таким чином, через передачу фінансування пільг, субсидій, допомог, бюджет зменшується плюс 2019 року. Така ж сама ситуація з фінансуванням галузі охорони здоров'я. Там зменшилось фінансування на 215 мільйонів, і це пов'язано з тим, що буде фінансування з Національної служби здоров'я. З 1 квітня запроваджується другий етап реформи медичної, і фінансування вторинної ланки, це по суті всі міські наші лікарні, дитяча, доросла, перинатальний центр, лікувально-діагностичний центр, вони перейдуть на фінансування через дану службу з державного бюджету. А от бюджет, який опублікований на сайті Хмельницької міської ради, він зроблений таким чином, що там видно, на що планується витрати гроші. Ну, в першу чергу там показано плани по зарплаті і комуналці. І от що стосується в галузі охорони здоров'я, то там прописано, що в наступному році все ж таки планується оплата комунальних послуг та енергоносіїв саме департаменту охорони здоров'я, управління охорони здоров'я. То ось ці витрати все ж таки на міській раді залишаються, так? Так, медична субвенція передбачена для міста в обсязі понад 52 мільйона гривень, але разом з тим, враховуючи те, що комунальні послуги залишаються за фінансуванням з міського бюджету, крім цього, ми додатково виділяємо кошти на продовження фінансування наших міських програм. Це і безкоштовні травмпункти, це і ліки на тумбочку. Крім цього, передбачаємо кошти на харчування пацієнтів в лікарнях і медичних закладах. Тому ми додатково до обсягу субвенції ще додаємо з міського бюджету понад 96 мільйонів гривень на галузь охорони здоров'я для того, щоб, скажімо, без проблем перейти під час реформування вже в повноцінне фінансування з державного бюджету. 10 жовтня спілкувалися з Андрієм Бондаренком, заступником Хмельницького міського голови. Він нам розповів, що міська рада прийняла рішення про програму розвитку комунального пасажирського транспорту. От зараз коротко послухаємо коментар і повернемось до розмови. На сесії міської ради було прийнято комплексну програму розвитку комунального пасажирського транспорту в місті Хмельницький. Ми над цією програмою працювали декілька років. Це таке комплексне бачення громадського транспорту, роботи громадського транспорту в місті Хмельницького на найближчі 5 років. Ми там висвітлили всі проблеми транспорту, які є на сьогодні в місті, ну і шляхи вирішення. Що стосується проблем, то це передусім недостатність комфортного великогабаритного транспорту, це є кадрове забезпечення, бо сьогодні різкий дефіцит водіїв як на комунальному, так і на приватному транспорті, це є недосконала пропускна спроможність вулиці, доріг міста Хмельницького, бо дорожня мережа будувалася багато років тому, це ще вона формувалася в 18-19 столітті. Проблема – це графікованість, проблема – це те, що держава і місто не має можливості в повному обсязі відшкодовувати перевізникам витрати, пов'язані з перевезенням пільгових категорій громадян. Щодо шляхів вирішення цих питань, яких я озвучив, ну, передусім, це придбання нового великогабаритного транспорту. Взагалі, ми ставимо за мету собі придбання протягом 5 років 60 одиниць тролейбусів і 60 одиниць низькополих великогабаритних автобусів. Ви знаєте, що ми вже отримали в цьому році 5 нових тролейбусів, і ми очікуємо буквально протягом найближчого місяця ще отримати 5 тролейбусів на автономному ході, які ми запустимо на ці маршрути, де є великий пасажиропотік, там, де приватний перевізник не справляється з пасажиропотоком. Крім того, в нас заплановано придбання в лізинг 10 великих автобусів. Це буде робитися вже в наступному році. В цьому році, на жаль, нас держава поставила в такі рамки, що нам довелося ці кошти спрямувати більше на такі на соціальні потреби, заробітна плата, енергоносії і так далі. Але якби рішення по придбанню автобусів воно є, і в наступному році ми очікуємо закупити 10 великогабаритних автобусів.
Ми працюємо наживо, тому запрошуємо вас долучатися до нашої розмови телефоном, номер якого бачите зараз на екрані. Також можете написати свої запитання у коментарях під прямою трансляцією нашої програми на сторінці UA Поділля у Фейсбуці. Андрій Бондаренко розповів про свої плани. Хотів вас запитати, що у бюджеті на наступний рік передбачено 68 мільйонів на управління транспорту та зв'язку. Ось цих грошей хватить для того, щоб придбати 10 автобусів, про які говорилось, і взагалі розпочати таку програму? Цих коштів достатньо в повній мірі, тому що придбання буде здійснюватись в лізинг. І на автобуси буде передбачено 34 мільйони гривень, і 30 мільйонів буде передбачено для оплати лізингу за придбані нові 10 тролейбусів, які поставлені у 2019 році. Тобто, виходить, ці гроші хватить тільки на 10 тролейбусів і на 10 автобусів. А от щоб розпочати цю програму, щоб змінювати дороги, розширювати вулиці, таку вже комплексну програму. Що стосується доріг, ремонту, розширення, тобто заїзних кишень, зупинок, тобто ці напрямки, вони передбачені по іншому головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства, і на це також передбачені кошти. Так, як вже зазначалося, що передбачено і на суцільний метод 50 мільйонів гривень, і передбачено понад 45 мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг, в тому числі і облаштування заїзних кишень, облаштування нових розумних зупинок, світлофорних об'єктів. Це все, на все це передбачені кошти, і управління житлово-комунального господарства буде здійснювати протягом 2020 року ці види робіт. От начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок також з нами спілкувався, правда, ще у жовтні. І тоді він розповів деякі причини, чому у майбутньому році все ж таки управління ЖКГ буде робити менше ремонтів. Подивимося його відповідь і повернемось до студії. Децентралізація, починаючи з 2017 року, працює в іншу сторону. На міські бюджети все більше і більше навантаження видатків, які не були притаманні міським бюджетам. І при тому скорочується дохідна частина. Все більше повертають так званої реверсної дотації. І окрім того, наступного року у нас забирають акциз на паливо. Тобто, на жаль, при всьому бажанні ремонтів у місті буде проводитись в 2020 році ще менше. Начальник управління житлово-комунального господарства каже, що ремонтів буде ще менше, проте в бюджеті бачимо, що грошей на управління ЖКГ, на управління капітального будівництва передбачено більше, ніж на бюджет 2019 року. То все ж таки ремонтів буде як було, чи все ж таки буде їх менше? Бюджет розвитку в нас обрахований і кошти передбачені в обсязі 237 мільйонів гривень. Угу. Насправді це вдвічі менше, ніж це було в 2019 році по бюджету розвитку. І причини в тому, що, по суті, багато забирають ті видатки, які передані з фінансування з державного на місцевий бюджет, але не підкріплені ресурсом. В першу чергу це заклади ПТУ. Тобто на сьогоднішній день на заклади ПТУ закладено 100 мільйонів гривень, яке виділяє місто. Крім цього, передбачено 102 мільйони гривень на пільговий проїзд, і ці витрати раніше також здійснювалися з державного бюджету. Тому, враховуючи те, що з кожним роком держава все більше перекладає витрат саме на місцевий бюджет, це і стосується недофінансування освітньої субвенції. Тому що було обіцяно підвищення заробітної плати, його не відбулося, ресурсу не додали. Місцевий бюджет виділяє за рахунок власних коштів 57 мільйонів для підвищення заробітної плати педагогічним працівникам шкіл. Виділяє додаткові кошти для підвищення заробітної плати тренерам в дитячо-юнацьких спортивних школах. Передбачає кошти на харчування учнів перших-четвертих класів. Ці всі витрати перекладені на міський бюджет, і в результаті ми якби маємо зменшення бюджету розвитку. Але разом з тим ми будемо працювати протягом 2020 року над збільшенням власних доходів для того, щоб уточнити
в сторону збільшення і, відповідно, додатковий ресурс розподілити в першу чергу на пріоритетні напрямки. Це програми житлово-комунального господарства, це продовження будівництва наших об'єктів, тобто будівництва шкіл, садків і інших соціально-культурних сфери об'єктів. От ми почали розмову про бюджет розвитку, і в сюжеті від Олександра Семчишина чули, і ви стільки що повторили, що бюджет розвитку порівняно з минулим роком на 200 мільйонів менше. Проте хотів уточнити таку деталь, що коли був затверджений бюджет у 2018 році на 2019 рік, тоді там бюджет розвитку дорівнював 235 мільйонів, а бюджет розвитку на 2020 рік менший за той, який планував у 2019 році, на 10 мільйонів. Ось така різниця. І от як ви гадаєте, через таку маленьку різницю в планах на майбутнє, чи можна казати, що наш бюджет є не дуже гарним? Не дуже обнадійливим, скажімо так. Ну, насправді, скажімо, досягнути показників бюджету розвитку в 470 мільйонів гривень, це така сума зазначена на 19-й рік, угу. По суті. Це через перевиконання, так? Перевиконання дохідної частини буде досить проблематичне. Чому? У 20-му році, тому що, по суті, ми бачимо на сьогоднішній день деякі проблеми в частині зменшення виробництва, промислового виробництва великими підприємствами. Ми бачимо недофінансування з державного бюджету таких статей, як акциз на пальне, зменшення. І, відповідно, якби в результаті недофінансування також державних закладів в частині збільшення заробітної плати, а відповідно і збільшення надходжень по ПДФО, податку з доходів фізичних осіб до міського бюджету. Тому такого обсягу досягнути буде досить проблематично. Але разом з тим ми будемо вживати заходів, ми будемо розробляти відповідні цілий ряд заходів по збільшенню дохідної частини, вишукування резервів, залучення додаткових джерел. Це і інвестиції, це і субвенції з інших бюджетів. Тому будемо працювати для того, щоб, скажімо, наповнювати бюджет, збільшувати дохідну частину і, відповідно, мати бюджет розвитку хоча б на рівні 2019 року. І якщо все вийде, то бюджет буде кращим, ніж той, як зауважив мер на початку нашого ефіру, так? Ну, якщо вийде. Ми вимірюємо якість бюджету, в першу чергу, це обсягом коштів, які спрямовуються на бюджет розвитку. Тобто, якщо в нас в 19-му році бюджет розвитку складав понад 20% від загального обсягу, то на сьогоднішній день ми маємо там 9%. Угу. І сума є досить суттєвою, тому будемо намагатися, але однозначно на сьогоднішній день сказати досить проблематично, і то буде неправильно. От левова частка, яка наповнює бюджет, це є податок від доходів фізичних осіб. Ви вже говорили, що будете намагатись щось робити для того, щоб такий дохід збільшився. От можете з нами поділитись своїми планами на майбутнє? Що плануєте такого зробити, щоб за рахунок цих коштів наповнити міську казну? Насправді, ви слушно підмітили, що 58% від сукупності всіх доходів займає податок з доходів фізичних осіб. Ще 15% – це єдиний податок від підприємців. 8% – це плата за землю, 7% – акциз і 7% – це власні доходи бюджетних установ, які вони, по суті, заробляють. І в цілому це буде складати десь орієнтовно 95% від загального обсягу всіх власних доходів. Тому основні заходи, які ми будемо розробляти і на які будемо акцентувати увагу, звичайно, це збільшення кількості робочих місць. Якщо порівняти з 2015 роком, кількість робочих місць в місті Хмельницькому зросла на 15 тисяч. Це досить суттєва цифра. І в результаті... А от як плануєте цього? Як збільшувати? Це залучення, це створення нових робочих місць, це відкриття нових, скажімо, підприємств. Для прикладу, можемо навести декілька таких, скажімо, позицій, завдяки чому вдається
постійно нарощувати понад 20% доходів по податку єдиному ПДФО і єдиному податку. Для прикладу, у нас є цілий ряд програм підтримки малого та середнього бізнесу. В першу чергу це зменшення ставки по єдиному податку для другої групи. Якщо там 20%, у нас зменшено до 15%, тобто на 25% зменшено. Для бюджету, скажімо, це обраховано десь орієнтовно в 22 мільйона гривень. Але разом з тим, відповідна пільга, по суті, можна так якби зазначити, вона дає свої результати, тому що на сьогоднішній день місто Хмельницький одне з найбільших міст по обсягу надходження єдиного податку. Саме... І через це в нього його забирають. Ну, зрозуміло, так. Реверсна дотація, чим швидшими темпами зростають доходи місцеві, держава регулює і, скажімо, все, що перевищує середній показник по Україні, 50% забирається в державний бюджет. Якщо в 2015 році вилучали з міського бюджету в державний 10 мільйонів гривень, то на 20-й рік це вилучення складає вже 71 мільйон гривень. Тобто в сім разів збільшення. Тому, але разом з тим, ми продовжуємо роботу, підтримуємо підприємців через різноманітні програми. Це і надання, скажімо, відшкодування за участь у виставках своєї продукції. Це і часткове відшкодування відсотків за кредитами, які підприємства беруть для розвитку свого бізнесу. І цілий ряд інших, скажімо, напрямків, які дають в кінцевому непоганий результат по збільшенню кількості працюючих. Це і робота з підприємствами і з найманими працівниками щодо легалізації і підвищення середньомісячної заробітної плати. Створена робоча група, яка проводить суттєву роботу. І в кінцевому ми бачимо, що понад 20% щорічно ми маємо додаткові надходження. Хотів запитати стосовно фінансового управління. У бюджеті передбачено виділено 83 мільйонів гривень. Це на 16 мільйонів більше, ніж торік. В двох словах, можете розповісти, на що підуть такі видатки, окрім заробітної плати та комунальної плати? Ця цифра, вона не стосується утримання фінансового управління. Mm-hmm. Тобто, так як ми говорили, з цих 83, 71 мільйон – це є реверсна дотація, де головним розпорядником по даному напрямку є фінансове управління. Тобто, це реверсна… Тобто, якраз в цій статті це ті гроші, які пішли… які вилучаються в державний бюджет, але вони… Ми є головним розпорядником, тому що ми перераховуємо державний бюджет. Угу. Крім цього, є резервний фонд, де ми також є головним розпорядником, 3 мільйона гривень. Тобто, ну, значний ресурс – це от по цих двох статтях. А знайшов цікаву річ, коли порівнював бюджети за 2019 рік, за майбутній 2020 рік. І бюджети побудовані таким чином, що, як я вже говорив, там видно, скільки грошей планується потратити на зарплати, на комуналку у майбутньому році. І от цікава річ, на управління економіки Хмельницької міської ради планують виділити понад 11 мільйонів гривень, 8 мільйонів із загального фонду і ще 3 із спеціалізованого. Але ні цього року, ні в майбутньому році там не написано нічого про зарплати і комуналку. Тобто там нікому гроші не платять і ніхто не гріється взимку? Чи ні, як? Ні, насправді управління економіки в нас є розпорядником коштів по ряду програм. Це, зокрема, і програми підтримки підприємництва. Це програми бюджет участі, бюджетні ініціативи, де виноситься проекти, за які голосує населення міста, і вони є розпорядником. Що стосується оплати праці безпосередньо управління економіки енергоносіїв, то вони обслуговуються через виконком, як головним розпорядником, і, скажімо, бухгалтерія виконкому нараховує і виплачує заробітну плату, і проплачує комунальні послуги, оскільки управління знаходиться в приміщенні виконавчого комітету. А у нас вже закінчується час ефіру. Підводячи підсумки, хотів просто уточнити. Якщо я все правильно зрозумів, то в цілому прийнятий бюджет – це є орієнтовним документом. І якщо в майбутньому році вийде перевиконати план, то протягом року бюджет буде переглядатися в сторону збільшення. Так? Звичайно, це є базовий бюджет. Тут заложено в першу чергу в повній мірі захищені статті з підвищеннями різноманітними для того, щоб своєчасно війти в бюджет 2020 року.
розпочати своєчасне фінансування по всіх статтях, тобто і заробітні плати, і продукти харчування, медикаменти, комунальні послуги. І закладено основні напрямки по капітальних видатках для того, щоб не зупиняти темп виконання робіт, а в процесі виконання бюджету 2020 року ми будемо виходити на уточнення, будемо намагатися збільшувати дохідну частину і додавати, скажімо, на продовження будівництва десятків, шкіл, доріг і інших напрямків пріоритетних для міста. Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про бюджет Хмельницького на 2020 рік. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.